12 жінок наважилися змінитися зовнішньо і внутрішньо. 5-й рік підряд. Тримати себе в руках. Команда професіоналів готові до найрадикальніших змін. Це щиро. Це про справжність і про життя. Для героїнь експерти підготували неочікувані практичні завдання. І як жінки справляться з ними? Сьогодні у програмі. Тільки кого нам треба? Подружки тобі знайти, правда? Угу. Або сестричку, або подружку, так? Ні, котик мій хороший. Ні, Зузулька. Ай, Ташечка, не плач, кіцюнька. Вона хотіла би мати подругу, але ніхто не хоче з нею спілкуватися. Навіть перейти з одного класу в другий не хочуть з нею ніхто. Для мене були двоє найдорожчих людей – мама і мій брат. Вони обоє сказали, що треба дитину віддати. Зовнішні зміни. Щоб ви мене зробили так, як 25. Дівчинка Лідочка, це для мене все, донечка. Так, я собі не уявляю, як я б з нею раніше жила. Вона дуже добра, дуже лагідна. Ну, це є все, це є для мене все. Лідонька, скажи ще щось про маму. Скажи. Хочу з мамою бути завжди, так? Правда? Правда, сонечко? Будемо жити завжди разом, правда? Любиш маму, правда? Мене звати Наталя. У нас маленька дружня сім'я. З двох чоловік складається я і моя донечка сонячна Лідочка. Виховую я дитину сама. Немає в мене зараз ні від кого ніякої допомоги. Чула таку інформацію, що багато батьків відмовляються від тої сім'ї, де народжується така дитинка. Ну, то я зрозуміла, що так воно і на краще, без батька. Моїй донечці сонячній виповниться в цьому році 18 років, вона вже повнолітня. Навчається вона в звичайній загальноосвітній школі. Дімайстен юнген ріхен інне дойч ланд цил ад. Так. Я 14. Тем дел юнгенхен. Так як кожна дівчина мріяла зустріти свою половинку і народити 5 дітей. 5 хотілося мені 5, ну так повернулася доля по-другому. Я вважаю, просто не було моєї половинки. Не. Я вважаю, що не кожна людина може зустріти свою половинку в житті. І тому це не означає, що треба виходити заміж, бо настав той час, начебто. Значить, не треба будувати сім'ї. Якщо немає половинки, значить, не треба будувати сім'ю. Краще прожити одному. Та, як кажуть, є такий вираз, що краще бути голодному, ніж їсти будь-що. Я вважаю, що і краще бути одній людині все життя, ніж будь-з ким жити. Було таке відчуття, але доля нас не звела. Не змогли бути разом, ні. Я вплинути на ті обставини не могла, так. Я народила свою донечку Лідочку вже, так би мовити, в зрілому віці. І коли мені сказали, що вона сонячна дівчинка, я зразу не зрозуміла, що це таке, тому що це було майже 18 років назад. За таких випадків дитячі лікарі в пологових будинках пропонують відмовитися від дитини. Але таке навіть мені не спало на думку.
таке навіть не могло би бути ніколи. Злочинні дії – це залишити свою дитину, в якому б вона стані не була. Цього не можна робити. Це протиприродньо, це не по-людськи залишити свою дитину. Вже коли її було 7 місяців, я випадково, доля нас звела з одним педагогом, досить цікавим, який запропонував мені займатися з нею дуже раннім розвитком. Коли дитина до року пізнає світ, її просто говорити, не очікувати від неї ніякого зразу відповіді, ніякої результату, а просто говорити і показувати предмети, які оточують, і одночасно показувати картинку, наприклад, ніс. Показати ніс і показати карточку великими буквами «ніс». І так поступово збільшувати кількість слів, повторювати їх протягом дня кілька разів, і так одні й ті самі слова повторювати протягом тижня, а потім вже дитину можна запитати. «Принеси мені картинку, наприклад, зі словом «рот». І вона почала приносити, це було її... Її було приблизно 11 місяців, так вже її виповнився рік. Я займалася таким методом з нею, від 7 місяців так я займалася. І що дивно, не дивно було, я просто дуже повірила в це. Я розуміла, що це воно дійсно реально можна здійснити цей задум. І вийшло, дійсно, вона показувала, вона ще ходити не вміла, вона тільки ходила біля дивану, але я на дивані розкладала карточки з цими словами. Кажу, принеси мені, дай мені карточку «каша». І от вона мені серед тих карточок брала карточку і показувала «каша». Прошу діточок, прошу педагогів не цуратися цих діточок, більш підходити, розмовляти з ними. Вони так само, всі в них є бажання, ті, що і в нас, але вони не можуть так подати себе, як ми. Вони не можуть себе захистити у разі образи. І тому я у школі знаходжуся постійно на перерві, я до неї підходжу для того, щоб її не образили. Вона сама сидить на парті, ну не спілкуються з нею. Це єдине погано. Не хоче ніхто з нею сісти на парті, вона сама сидить. Все рівно мені треба бути, тому що з других класів дітки на перерві можуть її образити. Тому мені там треба бути, в школі біля неї. Я просто бачу по виразу обличчя, що її щось сказали, погане слово. Я просто це бачу. Просто в очі можуть сміятися, показувати руками негарне. Замикається так трошки в собі. Сумна дуже вираз обличчя такий ображений. Тільки кого нам треба? Подружки тобі знайти, правда? Угу. Або сестричку, або подружку, так? Ні, котик мій хороший. Ні, Зузулька. Ай, Ташечка, не плач, кицюнька. Чому ти плачеш? Та хочеш подружки? Так. Чи чого плачеш, котик? Вона хотіла би мати подругу, але ніхто не хоче з нею спілкуватися. Навіть перейти з одного класу в другий не хочуть з нею ніхто. Так, щоб сказати, ходи, Лідочка, з нами. Вона просто деколи забуває, біологія на 4-му поверсі, а на яке крило, ліве чи праве крило школи. Вона просто забуває і просто може попасти не в той кабінет. І бажано, щоб її хтось з однокласників сказав, ходи, Лідочка, з нами. Ніхто цього не зробить. В Тернополі набагато цікавіше жити, ніж в маленьких містечках, тому, щоб була змога нам ходити з нею на гуртки, я взяла іпотечний кредит і виплачую за цю тернопільську квартиру. Сплачувати мені цей кредит ще 8 років досить багато, і тому ця проблема нам заважає. Трохи заважає. Я бачу своє життя через кілька років так, як і зараз, своєю донечкою, але надіюся, що вже вона якусь собі професію обере. Можливо, вона вже буде навчатися в якомусь навчальному закладі після школи. Саме основне, я бачу те, що вона вже нарешті зможе добре викладати свої думки. І основна її мрія збудеться, що вона буде мати подругу. Що вона буде мати подругу, а може і сестричку.
Я би хотіла прийняти в свою родину ще сестричку, ще одну дівчинку її віку. Тільки не знаю, як це зробити. Вам потрібна підтримка? Я допоможу вам стати опорою для самої себе. Мене звати Юлія Порохняк, я психолог і арт-терапевт. Ви чекаєте, що ваше життя зміниться? Так знайте, воно чекає, коли змінитеся ви. Доброго дня. Привіт, Наталю. Пропоную сьогодні пофантазувати зі мною. Ви готові? Готова. Проходьте, сідайте. Наталю, ми з вами спробуємо сьогодні поподорожувати по країні мрій, країні фантазій. Можливо, згадайте, напевне, своє дитинство. Були у вас в історії казки? Чи допомагали вони вам, чи не допомагали? Чи ви хотіли їх слухати, чи читали вони вам казки? Так, так, звичайно, мені мама читала, так. Особливо щось мені запам'яталося «Гуси-лебеді» Андерсена. Я собі підготувала іншу була казку, і я вам її можу запропонувати. Але ми можемо попрацювати сьогодні з казкою «Гуси-лебеді», так як вона вам подобається. Або, можливо, ще є така казка, яка називається «Червона шапочка». Чи пам'ятаєте ви її? Звичайно. Що хочете? Хочете «Гуси-лебеді» чи «Червону шапочку»? «Червона шапочка». «Червона шапочка». Коли побачила Наталю, мені відгукнулося, що червоне-рожеве десь отаке жіноче якесь. Лінія, і відгукнулася казочка, тому що це про шлях героїні, про життєвий шлях. Що для вас, наприклад, піти в ліс метафорично? Тобто психологи, є така теорія, що психологи говорять, що якщо так розібратися, то червона шапочка йде в ліс для того, щоб пройти якісь випробування. Взагалі казки для чого розбиваються? Повчальні, так. Для того, що в нас є якісь випробування, ми їх проходимо і там і щось виграємо. Якийсь приз або стаємо там принцесами, принцами, одружуємося, отримуємо там чоловіків, жінок там внаслідку. І зустрічаються перешкоди і різні випробування. І вовк – це одне з випробувань, ліс – це одне з випробувань. Чи були в вашому житті вовки, ліси, випробування? Так, були. Угу. Ще така є теорія, що в цій казці, для чого мама посилає доньку так далеко? Тобто, це дівчинка. Скільки їй років приблизно? Їй приблизно років 5. Їй приблизно років 5. Угу. Тобто, якось так трохи дивно виходить. Мама відправляє 5-річну дівчинку через цілий ліс до бабусі. Не дивно? Ніколи не викликало у вас якісь таких сумнівів? Чому це так? Ні. Були якісь моменти в вашому віці, таких приблизно 5-6 років, коли вас робили надто дорослою? Вам давали якесь доручення, яке, в принципі, ще дитина не могла цього виконувати, можливо. Або було боляче, або було якось незрозуміло, або було якось некомфортно. Щось, можливо, 5-6 років. Що мене вразило? Я це не виконувала, я просто це бачила. Я вважаю, що неправильно бачити, коли вбивають тварин. Мій тато ніколи нікого не вбив, не зарубав ні свині, ніколи нікого, ні курки, ні крілика. А моя мама це робила. І я згадую собі, це дуже неприємно, я дуже плакала, я дуже просила її після того мені говорити, щоб я кудись тікала, щоб я не бачила, як крілика вбивала мама. Це особливо дуже болісно, це дуже страшно, жахлива картина. То я так згадую себе, я так була маленька, мені приблизно років 6-7, що дуже мені було боляче, дуже. Я дуже плакала, бо я це побачила. Я просила би ще ніколи не робити при мені це. Угу. Я бачу у вас сльози на очах, вам, мабуть, було дуже боляче. Дуже. Я собі щось так нагадую, як це може зробити мама, моя найдорожча людина. Правильно я чую, таке трошки засудження йде. Так, засуджували маму. Так. Не хотіли би, щоб вона так робила. Як може моя мама таке робити? Я згадую собі так себе 6 років, так. А після того, як у вас стосунки з мамою? Вони якось налагодилися, чи все-таки якийсь такий холодок залишився? Так. В нас були погані стосунки. У вас погані були стосунки. Я так розумію, вона ще жива чи вже не? Ні, немає. Давно, якщо вам не буде? 6 років назад. Коли вона, якщо ви дозволите, коли вона помирала, чи змогли ви з нею побалакати, чи змогли її простити і відпустити? Чи все-таки залишилося якесь таке, знаєте, оскома? Залишилося, так, оскома залишилася, так, тому що вона помирала у Львові біля брата. А коли ви прийшли до неї, вона ще була жива? То ви бачили, коли вона жива? Він вже привіз її зі Львова, мертву. Коли він привіз її мертву, якщо так само, не знаю, Наталя, якщо схочете, які були відчуття всередині?
Я розумію, що було сумно. Що ще було? Дуже, дуже. Тих 40 днів то настільки були важкі, мені здавалося, що я просто не я. Наскільки ми важко жили одна з одною, і настільки важко було з нею прощатися і повірити в те, що її немає. Хоча начебто 82 роки, кажуть, що треба рано чи пізно це прийняти. Дуже було важко. Я навіть не очікувала від себе сама такого. Наталочка, якщо ви дозволите, тому що мені, не знаю, так вирвалося, що хочеться прямо от сказати вам Наталочка і побути вам зараз мамою. Тобто, от аж мурашки пішли по шкірі, є таке відчуття, що хочеться вас встати, обняти, притиснути до себе, погладити вас по голові і ніби як від мами щиро сказати: Наталі, я тебе не хотіла образити. І таке враження, ніби вона мені, відчуття таке, що вона, напевно, довго каралася тим, що якось це для вас було травмою. Ото 5-6 років, там, чи 6-7, ви говорите, те, що вона зробила, вона, можливо, це робила не спеціально. Тому що для неї це не було так категорично. Для мене це було не агресією. Для мене це був якийсь вимушений акт. Тобто я така, як ти, і я тебе дуже люблю. Ви можете в це повірити? В те можу повірити, що вона мене любить, але в те, що вона не така, як я, це однозначно. Ще друга причина є, я назву цю причину. Тому що коли народилася Лідочка, моя до тих пір я ось добре, більш-менш ми з нею жили, дорога мені була мама, вона порадила мені залишити в дитячому будинку. І відтоді вона мені стала чужа. Як вона порадила мою донечку залишити в дитячому будинку, вона мені стала чужа. Тобто ще одна травма, яка у вас, крім тої, Так. Угу. Так не можна. Я не розумію таких речей. Угу. Що хочеться сказати зараз мамі? Зверніться до неї. Мамо, я хочу тобі сказати, що? Мамо, я хочу тобі сказати, що все-таки ми мали би бути найближчими. І треба знаходити порозуміння. Не можу говорити більше. Я розумію. Напевне. Тому що я надіялася, що вона мене підтримає. Для мене були двоє найдорожчих людей – мама і мій брат. Вони обоє сказали, що треба дитину віддати в дитячий будинок. Нічого, дякую. Що треба віддати в дитячий будинок. І брат сказав, що я тобі знайду найкращий будинок на Україні. І тому вони обоє мені стали чужими. Я вас розумію. Вам дуже непросто було. Це був такий вибір. Так. Тим більше, а потім в подальшому житті суспільство чуже, ніхто з родини, підтримки немає. З двоюрідних, ні тьотів, ні дядів, ніхто ніколи не приходив дитину привітати ніколи, ні з днем народження, ні з Миколаєм, ні з Новим роком, ніхто ніколи. Як так можна до цих пір, раніше всі були разом, родина, двоюрідні, всі збиралися разом на свята, на Пасху, на Різдво, а тут раз і нікого ніколи не стало. Після того, що від мене відмовилися всі, так як ви психолог, ви розумієте, що може бути в думках? Самогубство? Було самогубство. Як ви справилися? Далі. Про що ви думали, коли от зважували так само? Це про вибір. Залишитися, піти з життя, чи залишитися в житті своєї дитини? Залишитися з дитиною вже тоді, коли теж остаточно, бо думки вирували оці всі 7 місяців, поки він до мене, цей педагог, не приїхав. Потім, як я почала бачити вже різкі зміни в дитині на обличчі, по поведінці, почала, використовуючи його методику. Ви так само повірили? Так, я повірила. Якщо, наприклад, би все-таки мама хотіла вам щось сказати, що би вона мала вам сказати? Я думаю, що вона буде просити мене пробачення. Бо було таке, один раз вона дуже просила мене пробачення, і я не була готова її пробачити. Угу. А якщо я спробую зараз попросити вас пробачення, від її імені, і послухайте, що ви будете відчувати. Добре? Спробуємо? Угу. Це закрити мені очі, ні? Давайте закриємо очі. Угу. Спробуйте уявити на цьому кріслі, де сижу я, свою маму. Наталочко, мені дуже важко говорити, тому що я розумію, що я наробила, можливо, багато таких моментів, багато якихось речей, які ти не змогла зрозуміти, прийняти. І, можливо, я була неправа. Можливо, я помилялася в своїх рішеннях і підказках тобі. Чи змогла би ти мені зараз пробачити? Тому що це для мене дуже важливо. Я тебе дуже люблю, і ти моя дитина. Пробач мені, будь ласка, Наталочко. Стою перед тобою на коліна. Прошу пробачення. Цілую твої ноги, твої руки. Дуже тебе люблю. Тебе обіймаю. І з неба
Я ж посилаю тобі підтримку, тому що ти дуже сильна. Ти сильніша від мене. Я б не справилась. А ти справилась. І це геройство, ти героїня. Ти дуже сильна. Дуже дякую тобі за те, що ти така, яка ти є. Пишаюся тобою, люблю тебе. І я колись не розуміла і не могла тобі дати те, що тобі хотілося. А зараз я твій ангел-охоронець. Тебе і твоєї доньки. І я щиро дякую. Це для мене дуже велике щастя, що ти назвала донечку свою. Так само, як мене. Хоч ми з тобою не до кінця не договорили, не проговорили один одні те, що потрібно було. Але для мене це символ того, що в нас є зв'язок. І ми рідні. І я тебе підтримую. І благословляю тебе. Будь благословенна. Так, так, звичайно, я прощаю. Так, звичайно. Візьміть, будь ласка. Давайте мені картиночки, щоб вони мені залишали. Що відчуваєте, Наталя? Що її немає, я відчувала, що це треба було нам проговорити раніше. Так, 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 я це відчувала. І нараз, як я згадую її, думаю, ну, якби вона зараз була, ну, все було, напевно, по-іншому. Я дуже страждала, коли вона померла. Багато чого не договорили ми з мамою, і мені здається, що зараз відчуваю полегшення. У нас буде зараз, не знаю, чи це буде завдання, чи це буде продовження нашої зустрічі. Ми поїдемо в театр. Пам'ятаю, що було таке бажання, щоб дівчинка, от, Ліда пограла в театрі. Це буде ляльковий театр, і ми спробуємо утворити, мама і донька спробують утворити якусь сцену, побути в ролі акторів, раз це для них важливо. Можливо, вже після цієї вузлової ролі щось змінилося, і бачення зміниться. Все може бути. Зараз ми познайомимося, Лідочка, з одним з персонажів нашої вистави. Це польська казка про ведмежатку Рім-Тім-Кі. І один з персонажів цієї польської казки є собака. Песик, крім того, що він рухається, от він отак от бігає, він стає на задні лапки, він може отак вушком рухати, він ще видає певні звуки, так? Який він звук видає? Що каже собачка? Як каже собачка? Як? Гав? Ану голосніше. Причому це гав буває різний. Буває веселий гав, коли собачка дуже задоволений. Голосно? Буває, коли в собачці сумно. Що тоді собачка робить? Скавулити. Ось такий собачка. І зараз я хочу, щоб Лідочка підійшла і спробувала оживити цю собачку. Отак ніби трішечки припіднімаєш і пробуєш ось так. Пробуй. Тобто вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Давай, от уяви собі, що ти побачив, що песик побачив метелика. Ану, давай, попробуй. Підійди ближче до метелика. Так, підійшов. Молодець, така радість, молодчинка. А зараз, наприклад, песик зустрічає свою господиню. І для цього я би попросила трошечки нам допомогти мамі Ліди. Зараз я вам пропоную просто поімпровізувати. От що вам захочеться з собачкою робити? Це ваш песик. Це ваш песик і Лідочка – це ваша господиня. Що вам захочеться робити з цим песиком, то ваша така от просто, називаємо це, імпровізація. Якось трошки некомфортно. Я трошки себе почуваю некомфортно на сцені. Де ти ходив? Ти куди ходив так довго? Я тебе шукала. Куди ти ходив? Відповідай. Лідочка, давай, ти собачка, відповідай. То, що би хотіла сказати собачка, не Ліда, а собачка. Ану, що собачка відповість господині, яка переживає, де вона ходила? Давай. Давай, можеш навіть словами говорити, пробуй. Словами? Що ми маємо сказати господині? Ходив гуляти. Ну, так собачка ходив гуляти, а не господиня, тому собачка хай каже. Що собачка скаже? Каже мені на вушку, я скажу.
Я ходив гуляти. Я ходив гуляти. Я тебе так довго шукаю. Я хотіла тобі дати пообідати. Страва вже вся прохолола. Що ми скажемо? Ти хочеш їсти? Так. Чи не хотів? Хотів. Хочеш їсти? Так. Ну то давай кажи. Я вже прийшов, давай мені зараз їсти. Пішли в твою будку. Пішли. Я думала, що вона просто буде сміливішою. Чомусь вона була така скована. Бо це неочікувано. Я ж кажу, треба її бажано попередити. А тепер давайте трішечки ускладнимо завдання зараз. Ліда буде господинею, а мама буде собачкою. Буде? Ой, я ще не дуже. Дуже-дуже. В тебе вже все дуже гарно виходить. Бери. Ти господиня цієї собачки, тому ти можеш робити собачкою, що тобі хочеться, добре? Все, будь ласочка. Ой, ні. Кажи, Лідочка. Ну, кажи до песика щось. Кажи до свого песика. Що хотіла би зробити собачка, Лідочка? Кажи. Погладити хоче. Бач, хоче погладити собачку. Погладила. Що, кажи? Хороша собачка? Ой. Є така в психології напрямок психотерапії, психодрама. І там розігрюються ролі і прикладають їх до себе. Тому що я так розумію, що в їхній сім'ї немає до кінця поки що сепарації, тобто в них дуже велике злиття. Дитині вже 17 років, вона вже скоро піде в доросле життя, ну таке нормальне вже доросле життя. І оце злиття, я так розумію, їй, мабуть, трохи заважає. Зараз я візьму на себе відповідальність і, напевне, викличу на себе багато якихось осуду, можливо, критики, але ми спробували зробити тут шоу, гру з допомогою театру, з допомогою якого хоча б дитина, Ліда, приклала на себе ту роль хазяйки там, чи когось іншого, такого, що не завжди от залежного, не завжди я залежна, тобто я не завжди я собачка. Якщо мама буде з нами, то добре, чи хай мама посидить? Хай мама посидить. Куди, Руслан? Ми попросили, запиталися Лідочки, чи хотіла б вона продовжити гру. Ліда сказала, що хотіла би. Ми запитали, з ким би вона хотіла погратися. Вона сказала, що, напевно, все-таки з Русланою вона хотіла. Тому ми попросили пані Руслану прийти нам допомогти. Ви один одному, мабуть, довіряєте, так? Лідочка, скажи, будь ласка, що би ти хотіла, яку би ти ляльку хотіла зараз погратися? Якою лялі? Бачиш, є хазяйка, є собачка інша і ще є маленька собачка. Ким би ти хотіла бути зараз? Вибери, будь ласка. Так, можеш спробувати на цей, пощупати. Хто би тобі був зручніший, м'якший, хто тобі от зараз дуже відгукнеться? Оце, так? Угу. Скажи, будь ласка, що ми зробимо з цією лялькою? Поставимо її на місце? Ну, туди? Чи хай буде тут? Як би ти казала, як би ти хотіла? Заберемо її? Забери її, так. О, нічого, нічого. Так, супер. О, так, положи її, нехай полежить. Хай відпочине? Ну, окей. Папа. Це песик, так? Так. Привіт, песику. Скажи, будь ласка, як в тебе справи? Добре. Добре. Мені так приємно, що тобі весело. Ти гарний песик. Песику, а ти хочеш з ним гратися? Хочеш? Так. Песику, а давай подружимося. Давай. Ти будеш моїм другом? Давай. Так. Що тобі хочеться зробити, Лідочка, песику з ведмедиком? Хочеться його обняти, хочеться потрогати. Що хочеться? Що будемо робити? О, чому ти? Ми такі. Цьом-цьом-цьом. Цьом-цьом-цьом. Я з тобою дружу дуже-дуже сильно. Ти дуже красивий, в тебе дуже гарні очки. І носик в тебе гарний. А які в тебе лохматі
кікати? Скікс, скікс, скікс. Нам весело, Катенько, так разом гратися? Які ми гарні друзі з тобою. Так? Класно. Як називаєте цю виставу? Дружба і любов? Ми друзі. Так. Гарний вечір. Дякую, що ти стала моїм другом. Подружкою. Було показово про те, що потім, коли от ми запропонували Руслані погратися разом з Лідою, дівчинка пішла на контакт з радістю. І вона відчуває, що, в принципі, з Русланою окей, все окей. Тобто там якісь межі. Для мене це про межі. Там, де немає злиття, вона от з Русланою захотіла погратися, їй було цікаво і комфортно. І, можливо, мамі не дуже сподобалося те, що дівчинка сказала, що нехай мама сяде там, але це так само важливий момент в житті дитини. Відпустити. Відпустити, тому що вона не в животі. І вона вже доросла дитина. Нехай з вадами якимись, якими ще, можливо, треба її адаптувати, звичайно. І коли от було сказано, що я би дуже хотіла, щоб моя дитина могла соціалізуватися і жити далі, тоді виникає запитання, а для чого я тримаю? Трішки, по чуть-чуть, відпускати. І це не тільки про Ліду, це взагалі про всіх. Кожна жінка почувається щасливою в гармонії, здоров'я, краси, успіху. Я – директор компанії Oriflame Фаль Ольга. Я знаю, як досягнути гармонії, почуватися здоровою, красивою, успішною і щасливою. Доброго дня! Я рада вас вітати в сервісному пункті обслуговування консультантів і клієнтів Oriflame на вулиці Руська, 50. Офіс Oriflame відкритий сьогодні для вас, і я з превеликим задоволенням підготувала для вас експертну сесію по догляду за обличчям. Мене звати Оля, а вас? Я Наталя. Дуже-дуже мені приємно. Спочатку ми будемо займатися очищенням шкіри. Ми скористаємося молочком. Молочко більш глибоко проникає в шкіру і більш ретельно її очищає. Вважається незакінченим процес очищення, якщо ви шкіру не стонізували. Тобто оці залишки молочка треба обов'язково забрати. І зараз ви мені ще скажете, що робить тонік. Колись це казали розова водичка, хтось сказав це лосьйон. Ну, насправді цей засіб називається тонік. Звертаю вашу увагу, що я працюю по масажних лініях. Так, можна собі запам'ятати, як вони в нас розташовані. Які відчуття від тоніка? Зволожуюче, таке приємне. Приємне, правда? Тонізовану шкіру ми на хвильку обличчя залишимо в спокої і приділимо увагу нашим повікам. Справа в тому, що не бажано брати засоби, призначені для шкіри обличчя, на повіки, тому що шкіра на повіках дуже відрізняється від решти шкіри нашого обличчя. Тому ми візьмемо крем, призначений спеціально для повік. Так. Роблячи такий легенький масаж, покращується кровообіг до очного яблука. Разом з кров'ю поступає кисень, проживні речовини і навіть може бути таке відчуття, як покращився зір. Дуже важливий етап по догляду за шкірою обличчя – відновлення або активація його називають. В кожній серії йде такий продукт, як сирводка. Я його вважаю найефективнішим у боротьбі з старінням шкіри, тому що ви зараз відчуєте ефект. Саме ця сиворотка дає сяєння шкіри, розглажує зморшки, покращує вироблення колагену і має ефект ліфтингу, тобто ефект підтягнення шкіри, тому що нікуди ми не дінемося, наша шкіра опускається донизу з кожним роком. І хочеться її трошки тягнути догори. Так. Які у вас відчуття від сиворотки? Такої прохолоди. Прохолоди. Основне, що потрібно, шкірі зволоження.
так, дуже приємно. І масаж, масаж, особливо масаж, мені здається, дуже так приємно впливає на шкіру. Обов'язково сироватку накриваємо кремом, відповідно денним або нічним. Коли вибираєте крем, звертайте, будь ласка, увагу на SPF-фактор. Я про це говорю багато, говорю всім, тому що оце SPF, тут на білому добре видно, це фільтри, які захищають нашу шкіру від сонця. Пігментація, на превеликий жаль, це одна з ознак старіння шкіри, і ми повинні старатися їй запобігати. Так. Для пані Наталі була використана серія відповідно до її віку, яка має, крім покращення сяєння шкіри, зволоження, живлення, яка покращує вироблення природнього колагену, вона має ще ефект ліфтингу, тобто легеньке підтягнення. Але якщо це робити кожного дня, цей ефект можна закріпити. Основну роботу зі зморшками, з обвисанням шкіри роблять нічні креми. Денні креми захищають. А нічні пропрацьовують шкіру більш глибоко. Тому в ідеалі комплексний догляд – це очистка, тонізування, активація, догляд за повіками і, відповідно, денний або нічний крем. Цікаво вам дізнатися, наскільки зараз виглядає ваша шкіра. У нас є просто така програма, яку нам прислали шведські вчені, вони її розробили. Називається Skin Expert. Так, ви собі дивіться в дзеркало, а я собі виставлю. Результат вражаючий, відверто скажу, навіть вражаючий для мене, що я досить часто роблю ці експертні сесії. Вік шкіри після нашого комплексного догляду показала на 11 років молодший. Це враховуються зморшки, пігментні плями, пружність шкіри, яскравість шкіри. Те, що протестовано було, що на 11 років моя шкіра молодша, це мені надзвичайно приємно. І будемо працювати над тим з пані Олею, щоб вже на другий раз тест показав на 20 років молодше, на 25. Я надіюся, я вірю. Мені подобається фасон цього костюму, цього піджака. Він чисто діловий, робочий костюм. Дуже красивий, колір дуже гарний, такий ніжний колір. І брюки пасують до нього. Тобі подобається, Лідочка? Так? Цей варіант зовсім інший, по-своєму також дуже гарний фасон, теж по-своєму оригінальний фасон, дуже приємна тканина, улюблений колір моєї донечки, він їй також пасує, червоний колір, так. Всі образи мені сподобалися, всі, і робочий стиль, і нарядний. Лідусь, як тобі таке? Подобається? Ага. Поміряємо? Нам дуже сподобалася Лідочка, ти дуже приємна, щира, мила дівчинка.
І ми хочемо подарувати тобі маленький подаруночок. Надіємося, тобі сподобається і ти будеш задоволена ним. Відкривай. Подобається? Доброго дня, раді вітати вас в салоні. Привіт, як тебе звати? Привіт, Сліда. Дуже приємно мене звати Оксана, дай ручку свою. Привіт. А вас? Мене звати Наталя. Дуже приємно, Наталя. Чи готові ви до змін? Так. Готові? Так, готова. То ходимо. Ходимо. Присідайте. Наталі дуже гарні очі, такі блакитні, хотілося б зробити щось таке ефектне, таке, що вона би спробувала перший раз в житті, їй сподобалося, вона зрозуміла, наскільки вона красива, і їй захотілося до нас повертатися знову і знову, щоб підкреслювати свій чарівний образ і відчувати себе незрівнянною. Тому що внутрішній стан людини – це відтворення її зовнішнього вигляду. Так. Моє враження було про те, що вона дуже тендітна, що вона дійсно жіночна, що вона слабка, крихітна жінка, яка хоче бути привабливою, яка, можливо, дещо не впевнена в собі. Тому мені дуже захотілося їй допомогти для того, щоб вона відчувала себе красивою, щоб вона повірила в те, що, незважаючи на будь-який вік, жінка природжена бути жінкою. Нам Лідочка дуже сподобалася, і ми вирішили зробити подарунок-сюрприз. Ми зробимо тобі манікюрчик. Ти готова? Готова. Добре, присідай. Давай свої ручки. Давай. Ми вирішили зробити Лідочці ніжний весняний манікюрчик, і думаємо, тобі це сподобається. Наталя для мене типічний персонаж класики. Все, я вважаю, що класично. Класика – це вишукано, це елегантно, це дорого, це привабливо. І Наталі дуже личить класична зачіска. Мені хотілося якогось об'єму, повітряності, такої легкості. І, мабуть, мені хотілося свіжості додати, якихось рум'янців, теплих відтінків, всього того, чого не вистачає зараз. Хоча я себе ще не бачу свого образу нового, а сам процес мені дуже подобається. Дивіться прямо, відкрити очки, дивіться туди. Я надіюся, що на фінальній зустрічі всім знайомим моїм сподобається. Особливо основне, щоб сподобалася моя донечка. Ось ми завершили наш манікюрчик. Зробимо ще легенький масажик. Тобі подобається, Лідочка? Подобається, правильно. Гарно, гарно. Фінальна сцена відбувається у готельно-розважальному комплексі «Женева».
так цікаво, якою вона сьогодні вийде. І впевнена, що це буде щось про принцесу. Вона мріє про сцену, можливо, вона себе відчує такою зіркою. От. Але я дуже хочу побачити ще більше щастя і такої самосвідомості. І хочу побачити щасливу маму, яка пройшла такий довгий і нелегкий шлях. І яка так хоче поділитися світом тим, наскільки особлива її дівчинка. Я дуже чекаю цього моменту. Дуже цікаво. Дуже цікаво. І я знаю, що це важливо для їхньої сім'ї. І, напевне, що важливо для тих, хто побачить цей сюжет. Суспільство не завжди однозначно сприймає. Думаю, що це ваша програма націлена на те, щоб дати комусь шанс і побачити, хтось вдома сидить, може, в кутку, і подивиться, що для них також це буде як якийсь старт, як якась можливість проявити себе по-іншому. Просто сон нам приготувало телебачення, правда? Ти поглянь, ми так і не бачили нас зразу. Так, ми не бачили ні зачісок своїх, нічого. Все від нас приховували, все від нас. Неочікувано таку зачіску зробили. Це сон, правда, Ліда? Це сон, так? Дивись, вона відчувала, що в тебе буде щось таке про любов. Подивися, щось подарували тобі наші. І давай ми так от квіточки, дивися, квіточки, все для тебе. Цей сон мене не покидає, любов – це сон, вона мене кохає. Дякуємо друзям нашим, дякуємо вам за такий сюрприз. Це дійсно сон, і вона якраз дуже любить цю пісню, і це дійсно, це, що ви нам приготували, це дійсно сон. Я задоволена, що моя мрія здійснилася заспівати. Я дуже щаслива від того, що вона посміхається, що вона стала якась начебто за тих 2 дні начебто старша. Якась така яка сміливіша, щасливіша. Так. Що вона відчула, мені здається, впевненість більшу в собі. Так. Бо вона завжди хотіла на камеру заспівати. В неї так вийшло. Я думаю, що гарно вийшлася в неї та пісня. Молодець, вона молодець. Співало серце, співало. Це співало від хвилювання, від радості. Ні, так. Від радості, що ми, від радості, що ми побачили наших друзів всіх, правда? Так. Приголом слово і просто не перевершені. Дякую, дуже дякую, Саша. Дуже дякую. Наталя і особливо Ліда змогли відчути себе особливими. Тобто, ну, ми всі знаємо, що сучасне суспільство далеко не завжди нормально, адекватно сприймає таких от особливих дітей, але це чудово, що такі проекти дають можливість їм відчути, справді відчути, що вони особливі, відчути любов.
Ой, дуже ми раді за вас, що такі, і ви маєте таке піднесення, і таке свято, і що дозволили нам долучитися до вашого свята. Хай тебе Бог благословить, і щоб ти зростала, весела і розумна. Мамі на радість. Дорогенька, будь завжди впевнена, що ти гарна, що тебе люблять. От, і тобі буде добре, і нам буде добре. Щоб мама була щаслива, щоб ти її не засмучувала. Кажи дякую, дякую, кажи. Приємно вас обох бачити такими гарними, і натхненними, і красивими. І нехай цей стан у вас продовжується і надалі. Дякую. Дуже вам дякую, дуже вам дякую. Вітаю, ви сьогодні виглядаєш дуже неперевершено. Вітаю тебе. Дійсно, дуже гарно виглядаєш. Я радий бачити твою усмішку на твоєму обличчі. І бажаю, щоб так було завжди, постійно, не тільки в цей день. Добре, бажаю. Даєш слово, Лідочка, а так? А вам бажаю, дійсно, щоб дочка завжди вас радувала і приносила дійсно радість у ваше життя, щоб ви бачили її досягнення, і ви від цього отримали максимальну. Звичайно, так, це самостане її. Ти так розквітла, ти така нарядна, ти така гарна, і я тобою дуже-дуже пишаюсь, ти дуже смілива. І ти показала багатьом дівчаткам, які вони особливі, що вони не боялися, що вони розкривалися. І ти нарешті заспівала перед багатьма людьми, я тебе вітаю. Люблю тебе. Основне, чого я очікувала від цієї передачі, показати, що моя донечка, сонячна дівчинка Лідочка, красива. Душою, тілом, добротою. І я надіюся, що мені вдалося.